А ми продовжуємо наш спеціальний випуск поп-конвеєра під назвою «Що б ми без вас робили?». Цього тижня ми також поспілкувалися зі співачкою Оксі. Погодься, Поліна, дивишся? Ого, нічого собі. Дивишся на людину і розумієш, у неї є гроші. Але як тільки виникає така думка, відразу ж спадає і інша. Звідки? Окси утверждает, что дорогие клипы, вещи и машины – это результат ее работы юристом. Мы предлагаем посмотреть интервью с певицей, и пусть каждый сделает свои выводы. Зачем мне все это сейчас? Здавалося б, співачка Оксі на 100% наш клієнт. Скромна дівчинка з Житомира, яка одного дня прокинулася і зрозуміла, що світ не може більше існувати без її вокалу. Висновки напрошувалися якось самі собою. Да, у мене постійно з'являються любовники багато, то в Москві, то в Нью-Йорку, то за пределами еще какой-то Азии. То есть люди же любят придумывать истории, верить в них. Окси же розповіла нам зовсім іншу історію. Я юрист по образованию, закончила юридический университет. Вот, знаю 3 языка. Работала по специальности очень успешно, и, можно сказать, первые мои доходы именно принесла моя карьера юриста. Виявляється, хамери, співачки, грандіозні вечірки, що вона влаштовує, та кліпи за участю популярних акторів з'явилися в житті Оксі завдяки юриспруденції. Сейчас проект Окси полностью на своем как бы бюджете работает. А сначала я вкладывала как юрист Бурлака Оксана. Я сама и до сих пор я являюсь инвестором проекта Окси, благо позволяет мое состояние. Чувства в клочья, не обернешься, ни слова, ни взгляда. Самое дорогое видео в Украине, которое я сняла. Конечно, это было глупо, но этот клип знают все. Все знают песню «Подруга Луна», все знают видео, все знают, что оно самое дорогое в Украине. Конечно же, жаль, что было потрачено столько денег, но я их вернула. Оксана стверджує, що проект Оксі уже виправдав вкладені в нього кошти. І тепер вона точно знає, на що в першу чергу варто робити ставку. Завжди потрібно чітко продумувати свій костюм, щоб дівчатам, мальчикам було що розглядати. Якщо їм навіть не подобається ваш репертуар, одягніть щось таке тидич, щоб вони весь концерт дивилися, із чого це все состоїть. Своїх фанів Оксі не ображає. Їм завжди є на що подивитися. Співачка залюбки погоджується на відверті фотосесії. А в найближчих планах Оксани – підкорення Москви. Але поки що не глянцями, а вокалом. Я буду любитися двоїх. Да, не знаю, стоит ли сиськами покорять Россию. Не надо, конечно, всех облизывать. Ну, как бы это некрасиво. Ну, выборочно можно. Ось така вона, наша сьогоднішня героїня Оксана Бурлака. Дівчина, яка щиро вірить, що досягти мети можна виключно власним працелюбством. Курортні романи, нам все до фонаря. Не обов'язково мати знайомих депутатів, да? Просто якщо довго мучитися, то щось вийде.